Масштабна пожежа у центрі Нью-Йорка. На Манхеттені вибухнув побутовий газ. Обрушилися 3 житлові будівлі, ще 4 пошкоджені. 23 людей постраждали, дехто у важкому стані. За попередньою версією, трагедія сталася внаслідок ремонтних робіт. Зараз на місці інциденту працюють рятувальники та пожежники. Вони не виключають, що під завалами можуть бути люди. Я працюю неподалік від місця трагедії. Ми зрозуміли, що сталося лихо, коли запрацювали сирени пожежних машин. Вийшли на вулицю та побачили дим і вогонь. Таке відчуття, ніби полум'я було скрізь.